Доброго дня, я учениця 11-ї Б групи наукової ліцею Житомирська політехніка ЖЕК Анастасія. І сьогодні ми будемо виготовляти стерильну свічку з мила. На цьому нам понадобиться паперові рушнички, дві ємкості, ложка, оцетова кислота 9%, далі гайка, мотузка і мило. Першим етапом нашого досвіду нам треба натерти мило. Для цього ми беремо мило господарське і терку. Для другого етапу нашого досвіду нам потрібно залити мило дистильованою водою. Для третього етапу ми беремо каструлю, ставимо її на водяну ванну і помішаємо. Тепер здалеку все мило. Наступним нашим етапом нам потрібно налити оцетик в наш мідний стаканчик 8 мл. Після охолодження ми виймаємо стеринову пластинку. Стерин нам потрібно закріпити нитку в гайку. І закріпити нитку. І повістити його. Отже, наша свічка готова. Я ЖЕК Анастасія Сергіївна. Хімія – це світло знань.